Величезна площа, яку займає ЧСЗ, не повинна простоювати даремно. А тому власники підприємства, з огляду на складну кон'юнктуру ринку суднобудування, прийняли рішення створити на території заводу логістично-індустріальний парк. По суті, цей проект можна назвати як інфраструктурний проект по оптимізації, по оптимальному використанню кожного квадратного метра існуючої території. От, ну, як я вже сказав, 300 гектар. Проект має бути остаточно сформований вже восени. А до цього фахівцям Smart Maritime Group довелось пройти доволі складний шлях підготовки заводських площ під його реалізацію за умови обов'язкового збереження профільного напрямку роботи підприємства. Ми займалися тим, що пытались сконцентрировать производство. То производство, которое вот сегодня занимается вопросами судостроения, судоремонта, машиностроения, сохраняя этот вид деятельности, мы это производство подтянули ближе к воде, сконцентрировали на минимальных площадях. Наразі це завдання успішно вирішене. Територіально оптимізоване виробництво працює. Минулоріч завод виконав понад 60 машинобудівних замовлень. Збереглась позитивна динаміка і цього року. По судноремонту план перевиконано вдвічі від запланованого. Будь-якого моменту підприємство готове взятись за будівництво суден. Ми маємо стапеля, ми маємо поточну лінію, ми маємо док, ми маємо зборочно-сварочний цех, цех порізки металу. У нас є абсолютно все, що треба для судоремонтного заводу, або судостроїтельного заводу, або машиностроїтельного заводу. А компанія «Наваль Логістик» тим часом дошліфовує стратегію індустріального парку, визначаючи основні напрямки його роботи та інвесторів, котрі зможуть реалізовувати на території ЧСЗ свої бізнесові проекти. Основные резиденты этого парка будут судоремонтные судостроительные предприятия. Сейчас они есть. Это верфь Черноморского судостроительного завода. Сейчас это Smart Maritime Group. Это будут, безусловно, предприятия по металлопереработке. Это то исторически сложившееся и то, в чем мы имеем наибольшую компетентность и конкурентное преимущество. Вот. И понимая конкурентные преимущества этой площадки, мы предполагаем, что здесь мы сможем сформировать достаточно большой хаб по перевалке сельхозпродукции. Залізнична гілка з перспективою будівництва власної сортувальної станції, площі під відстійники для зерновозів, склади, адмінприміщення для офісів, газо- та електропостачання, комунікації. Індустріальний парк має все для успішної роботи, а головне – площі, які дають змогу не лише перевалювати вантажі, а й ставити лінії для їх переробки. І в будь-якому разі успішна реалізація проєкту значно покращить інвестиційний клімат Миколаєва та створить сотні нових робочих місць. Володимир Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.